Розпочалася 675-та доба війни Росії проти України. І протягом минулої доби відбулося 56 бойових зіткнень, повідомляють в Генштабі. Загалом ворог завдав 150 ракетних і понад 70 авіаційних ударів, гатив із реактивних систем залпового вогню. Загалом зафіксовано більше 80 обстрілів. Наслідок російських терористичних атак є загиблі, поранені серед мирних людей. Руйнувані пошкоджень – це знали приватні житлові будинки та інша цивільна інфраструктура. Українські захисники продовжують стримувати ворога, який не полишає спроб оточити Авдіївку. Наші воїни тримають оборону, завдаючи загарбникам значних втрат. Протягом доби сили оборони відбили там 8 атак російських окупантів. Ну і детальніше про ситуацію на фронті і про ракетний потенціал Росії ми поговоримо з Петром Черником, військовим аналітиком. Він зараз доєднується до нашого ефіру. Пане Петре, я вас вітаю. Слава Україні! Героям слава! Отже, спочатку про фронт. Там гаряче буквально по всій лінії зіткнення. Як би ви оцінили ситуацію от станом на зараз? Які напрямки ви б назвали найбільш загрозливими зараз? Направду, фронт треба ділити на дві великі частини. Це південна лінія боєзіткнення, так званий південний плацдарм і східний плацдарм. Немає ні найменшого сумніву, що по східному плацдарму є у Путіна рішення, є навіть наказ виходити на адміністративні кордони Донеччини та Луганщини. Чому саме так? Противник дійшов до висновку, що зараз у цьому історичному відтинку вони не можуть ліквідувати українську державність, бо це головна причина так званої спеціальної воєнної операції, а отже треба опановувати завдання мінімум. І оце завдання мінімум для них критичне. Чому? Путіну перед самопризначенням чи перепризначенням на посту президента потрібні хоч якісь позитивні результати. І вони будуть тиснути з усіх сил. Нам вкрай важливо зірвати цей план. Чому? Допускаємо, що вони вийшли на адміністративні кордони цих двох областей. Може бути дуже сатанинський хід з боку Путіна. Він скаже на весь світ. Я спеціальну воєнну операцію завершив. Українці не хочуть завершувати війну. І це, направду, у світі може знайтися чимало сил, як у Європі, ми прекрасно знаємо позицію Угорщини і Словаччини, так і в так званому великому глобальному півдні, які можуть почати на нас тиснути. Першу фазу цього плану ми зірвали. На мій погляд, у них перша часова планка була до 14 грудня, до розмови Путіна із своєю бидло-масою. Не вдалося, сподіваємося, взагалі зуміємо зірвати цей стратегічний план. Це зараз ви сказали про ситуацію на Сході і про їхні завдання там. А як щодо півдня? Там теж запеклі бої і в районі Роботиного, і на плацдармі, на лівому березі Дніпра, зокрема, теж вони намагаються витиснути наших воїнів звідти. Як би ви там оцінили ситуацію? Намагаються, але якщо дивитися на особливо південний плацдарм у стратегічному контексті із травня місяця, то тут динаміка все ж таки за нами. Ми зуміли прорубати плацдарм мінімум 10 на 10 кілометрів так званій лінії Суровікіна в районі Запоріжжя. Це дуже, направду, достойний результат. Хай важкий, але він достойний. І ми зуміли вийти на лівий берег Херсонщини Дніпра. Це також достойний результат. Що тут маємо розуміти? Тут уже наше стратегічне завдання – зуміти вийти до умовно молочного лиману, перерубати сухопутний коридор до Криму, а із лівого берега Херсонщини зуміти посунути вогневі їхні ударні позиції на кілометрів 30-40, щоб, по-перше, видихнув сам Херсон і щоб повноцінно почали працювати наші хаймарси у глибину логістики через Перекопський перешиєр. І це для нас буде великим успіхом. Направду, противник прекрасно це усвідомлює і кидає всі можливі сили, які тільки може. Розуміємо головний акцент того, що відбувається зараз на фронті. У росіян це класичні велетенські піхотні вали. На жаль, людського ресурсу в них неймовірно багато. Декларують МОП ресурс від 1,5 до 3 мільйонів людей, а деякі спеціалісти вважають, що навіть мають 7 мільйонів. А рушниць Мосіна стареньких автоматів Калашнікова, а треба тоді йдуть і до зброї Другої світової війни, ППШ, ППС, у них на складах сотні тисяч. А чи пов'язана, на вашу думку, ця зараз активізація ворога зі зменшенням підтримки з боку України? Адже воно в часі якось підозріло збіглося. Наскільки взагалі зараз вони переважають нас в забезпеченні і боєприпасами, і технікою?
Тут треба дуже правильно розводити питання зменшення підтримки. Я займу свою персональну позицію як аналітика. Немає ніякого зменшення підтримки. Все, що можуть союзники робити на максимальній точці, чи принаймні як вони собі цю точку розуміють, то вони роблять, особливо що стосується в питаннях артилерійських боєприпасів. Дійсно, Росія і досі залишається найбільшим виробником у світі боєприпасів до артилерії в показниках від 125 до 130 тисяч. Жодна країна світу нічого подібного немає. Американці прийняли цю війну з виробництвом у 13 тисяч снарядів на місяць, тільки зараз на осінь вийшли на 50, а на 80 вийдуть аж у 2025 році. Чому це так? Та тому, що одразу після Другої світової війни весь західний воєнно-промисловий комплекс, особливо США, бо це 90% всього західного воєнно-промислового комплексу, пішли в авіацію і в ракету різного класу, починаючи від Томагавка, закінчуючи AGM-114 Hellfire. Тут можна окрему лекцію прочитати. Так, є певна перевага у ворога у цьому напрямку, але маю нагадати, що за неповних 2 роки війни нас союзники забезпечили бронетехнікою більше ніж 6 тисяч одиниць. За першим лізом Радянський Союз отримав трошки більше ніж 12 тисяч бронетехніки. Там той фронт 6 тисяч кілометрів і цей фронт 1000 кілометрів. 11-мільйонна радянська армія і теперішня російська, і наша українська неспівмірні між собою поняття. Тому акуратно треба в частині, щоб понизилася підтримка. Є проблематика тільки по США в частині наступного фінансового пакету. Особисто я маю ні найменшого сумніву, що він буде прийнятий. А у воєнному оборонному бюджеті 300 мільйонів доларів закладено по факту. Якщо штатний пакет – це 150-200 мільйонів доларів, то щонайменше ще на 2 місяці запас є. А по деяких програмах, які особливо котрі передбачають доповнення американських складів, а відповідно готову зброю нам, то є ще кілька мільярдів. У підсумку все буде так, як треба, лиш дійсно не сьогодні. Угу. А як би ви оцінили фактор дронів на фронті? От, наприклад, президент обіцяв 1 мільйон дронів наступного року. Це достатньо чи це мало? Чи можуть дрони якось, ну, принаймні частково перекривати нестачу артилерійських тих же снарядів? Частково можуть, але тут дуже важливо не зробити стратегічну помилку, що, от, мовляв, дрони можуть повноцінно замінити артилерію. Не можуть. Це неможливо. Посилити, покращити, однозначно так. До речі, із травня місяця по вересень ми винищили більше ніж 3600 установок ствольної артилерії. Це колосальна цифра. Чому? Якщо поділити на 72, а це штатна бригада, то ми маємо практично 50 знищених артбригад. Це щось неймовірне з часів Другої світової війни. Так от, 50% цього всього було знищено, чи в тих межах плюс-мінус, саме завдяки дронам. Дійсно, 8-ма фізико-технічна революція у воєнній справі на марші. Дрони, це серйозно. Чи 1 мільйон – це багато? Давайте розберемося у цій цифрі. Ділимо на 12, це є 12 місяців, маємо 84 на тисячі на місяць. Ділимо на 32 700, десь плюс-мінус. Якщо врахувати, що третину або збивають, або відхиляють засоби радіоелектронної боротьби, це не так уже і багато. Чи ця цифра підйомна? Абсолютно. Тут треба тільки цільової наполегливості, як і держави, і не забувати, що і волонтери роблять свою велику роботу, і не можна зупинятися. Ця війна екзистенційна. Воює не армія на армію, воює нація на націю. І вони собі ставлять зрозуміле для нас завдання – винищити нас до корінь. А як щодо людей? От ви говорили про мобілізаційний потенціал у ворога, а у нас зараз обговорюють цифру 500 тисяч мобілізованих, нібито така потреба зараз в армії. А як ви оцінюєте цю цифру? Це достатньо? Чи справді саме стільки треба? Війна зжирає людське життя. Я не маю жодної підстави не довіряти вищому воєнно-політичному командування нашої країни. Якщо така цифра задекларована, це означає, що відповідні фахівці дуже ретельно її відекспертували. Що маємо розуміти? В частині велика ця цифра чи невелика? Якщо йти від протилежного, що їхнє завдання нас знищити повністю. Давайте нагадаємо 20 століття, що вони вчинили з нами після того, як ми програли свою державність, саме їм програли. Вчинили голодомор 1932-1933 років. На здорову голову не налазить, але це правда. Якщо хтось думає, що буде зараз по-іншому, якщо ми програємо, то дуже сильно помиляється. Тоді виникає питання, а який у нас вихід? А в частині, знову ж таки, самої цифри, то найкраще аналогії. Коли Хамас 7 жовтня цього року вдарив Ізраїль, і злітани поставили по мобілізації більше 400 тисяч людей до строю. Буквально за кілька тижнів. Це при тому, що весь Ізраїль – це 9 мільйонів 300 тисяч населення. Чи може
35-мільйонна нація у межах дорогу часу виставити подібний мобілізаційний ресурс, однозначно так. Важливо грамотно і коректно провести підготовку цих людей. Оце, направду, серйозне завдання. Пане Петро, у нас ще хвилинка часу лишається. Хотів вас питати про вчорашню масштабну атаку і про ракетний потенціал росіян, їхні запаси, їхнє виробництво. Я маю на увазі, чи є у них змога, як часто у них є змога повторювати отакі атаки, як було вчора? Змога є і буде, на превеличезний жаль. Головні ракети Х-101, Х-555, 3М14 калібр, Х-47М2 Кинджал. Це далекобійні і цілу низку, таких як Х-59, Х-35, Х-31 поставили на конвеєр. По межах 100-120 ракет зможуть будувати. Допоки продають нафту і газ і інші матеріальні ресурси на світові ринки, допоки у світі є цинічний бізнес, який продасть будь-що за великі гроші, допоки росіяни матимуть такий потенціал. Хоча, як на мене, попри те, що це найбільший удар, який тільки був, він всього-навсього на дві ракети більший, ніж у першу добу цієї війни. Тобто не так вони ж сильно нас подивували, як вони самі цього хотіли. Я вам дуже дякую, пане Петре. Я нагадаю, це був Петро Черник, військовий аналітик.